Вітаю! Ви слухаєте новинар Віклі. Перед мікрофоном Ігор Яворський. У цьому випуску ліквідація керівництва Вагнера. Синиця в руках або як козаки російський гвинтокрил підманули. Масштабна корупція у військкоматах, про що звітують правоохоронці. Україна відзначила День Незалежності, а Харків відсвяткував 369-й день народження. Про це і не тільки. Далі. Україна відзначила 32-гу річницю незалежності. Безперечно, одним з кращих подарунків для українських бійців на фронті та патріотів у тилу стала звістка про знищення в середу ввечері літака, на облавку якого перебувала вся верхівка ПВК Вагнера, включно з її власником Євгенієм Пригожиним і засновником Дмитрієм Уткіним. Пригожин повертався з Африки у бізнес-джеті Embraer Legacy 600. Над Тверською областю літак вибухнув і впав. Результат – 10 трупів. Тіло Пригожина ідентифіковано в морзі, його впізнав один з командирів Вагнера. Також у морзі опізнаний сам Вагнер Дмитрій Уткін. Загибель Пригожина підтвердила американська розвідка. Про це пише The Wall Street Journal. Зазначається, що літак впав внаслідок цілеспрямованої диверсії. Версію про влучання в нього ракети ППО американські спецслужби відкидають. Ліквідацію ватажків ПВК Вагнера прокоментував і президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Він заявив, що на Росії, цитую, «мало що відбувається, за чим не стоїть Путін». Кінець цитати. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вважає, що після смерті Пригожина ПВК Вагнера контролюватиме безпосередньо Кремль, що робить це угруповання потенційно небезпечнішим. Відтак українська розвідка пильно стежить за 6,5 тисячами вагнерівців, розквартированими в Білорусі, повідомив командувач військами «Північ» Збройних сил України Сергій Наєв. Станом на зараз на території Республіки Білорусь перебуває до 6,5 тисяч осіб-найманців ПВК «Вагнер». У військовій науці є два поняття – це військова небезпека і військова загроза. Для цивільних, пояснюю, якщо їде автомобіль – це небезпека. А якщо він їде прямо на тебе, це вже є загроза. Тож, станом на зараз, перебування ПВК «Вагнер» на території Білорусі є небезпекою. Але коли вони створять відповідні або диверсійно-розвідувальні групи, або ж наземне наступальне угруповання, це і стане реальною загрозою. Тож, ми не очікуємо, коли ця загроза утвориться, ми робимо все для того, щоб підвищити наші оборонні спроможності щодо тих пір, коли ми будемо переконані, що все відбудеться на наш перевагу і буде перемога на нашому боці. Також цього тижня стало відомо про інший літаючий апарат рашистів. Йдеться про гелікоптер Мі-8, який, на відміну від пригожинського Ембрера, неушкодженим потрапив до українських військових. Спецоперація тривала понад півроку. Пілота гвинтокрила підманила українська розвідка. Борт летів з однієї російської авіабази до іншої, перевозив деталі до винищувачів Су-27 і Су-30. Разом із пілотом у гвинтокрилі перебували двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Після приземлення вони були ліквідовані, а пілоти з родиною нині перебувають в Україні. Сім'ю з Росії вивезли завчасно. До пілота гвинтокрила вдалося підібрати правильний підхід, розповів в інтерв'ю Радіо Свобода начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Що там сталося? Єдине, що можу сказати, це перша вдала операція за всю історію України. Ніхто такого не зробив за цей час. Ну, сподіваюся, що зможемо це масштабувати тепер. Змогли знайти підхід, скажімо так, правильний до людини. Змогли створити умови, щоб непомітно для всіх вивести всю його родину, сім'ю. І зрештою зробити такі умови, щоб він зміг перегнати це повітряне судно з екіпажем, який не знав, що відбувається. Крім нього ще двоє, три чоловіка, повний екіпаж, як і має бути. Коли вони зрозуміли, де вони сіли, вони спробували, ну, скажімо так, втекти. На жаль, вони були знищені, хотілося б живими, але ну, маємо, що маємо. А пілот наш чудово себе відчуває, все в нього добре. Як повідомляє інформагенція «Уніан», спецоперація мала кодову назву «Синиця». Схожу операцію здійснив ізраїльський Мосад у 1996 році. Вона мала назву «Діамант». Тоді іракського пілота переконали використати радянський винищувач «Міг-21».
Протягом тижня, що минає, російські окупанти втратили в Україні 1700 загиблими, 20 танків, 72 бронемашини, 97 артилерійських і 5 реактивних систем залпового вогню, 6 засобів протиповітряної оборони, 47 безпілотників, 3 крилаті та 2 керовані авіаракети, 98 транспортних засобів, 8 одиниць спецтехніки. Про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці, 25 серпня, доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Малотокмачка, Очеретувате мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюється на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби ворог завдав 7 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала один удар по пункту управління, 13 ударів по районах зосередження особового складу та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони, 1 склад боєприпасів та 1 станцію радіоелектронної боротьби противника. Днями бійці 47-ї окремої механізованої бригади зайшли в село Роботине на Запоріжжі. Як повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, захисники України організували евакуацію мирних мешканців на БМП «Бредлі». Вона додала, що українські воїни виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. У день державного прапора, який відзначався 23 серпня, воїни 47-ї бригади встановили стяг України в зруйнованій окупантами школі Роботиного, як зустрічали визволителів у наступному звуковому фрагменті. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води, і поки не стало світла, потім не стало хліба. Голодик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке-сяке їли. От, і мали надії, що прийдуть наші, і все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Ми такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали ми в підвалі спочатку, чекали, поки за нами ця техніка приїде. Ну, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо в Україну. У четвер поблизу кримського мису Тарханкут в результаті спецоперації за участі бійців Головного управління розвідки та військово-морського флоту України пошкоджені 4 швидкохідні катери та знищені щонайменше 30 окупантів. Бій відбувся біля населеного пункту Маяк. Про це повідомив речник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. В селі Маяк базується 3-й полк радіотехнічних військ повітряно-космічних сил Росії. Крім цього, на Тарханкутському півострові розташовані 2 радіолокаційних вузли окупантів та облаштовані позиції протиповітряної оборони. З українського боку втрат немає. Перед цим у середу поблизу села Оленівка в тимчасово окупованому Криму українськими військовими знищено російську зенітно-ракетну систему великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Її радар забезпечував контроль повітря над західною частиною Чорного моря та над територією Херсонської області за понад 100 кілометрів від лінії фронту. Це перший в історії Збройних сил України випадок успішного застосування вітчизняної крилатої ракети «Нептун». До інших тем. Поки наші бійці ціною власного життя визволяють від окупантів українську землю, в тилу Державне бюро розслідувань, поліція та прокурори проводять сотні обшуків у військкоматах та військових лікарських комісіях. Правоохоронцями виявлені масштабні корупційні схеми, розповіла спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Відбуваються обшуки у низці військово-лікарських комісіях Вінницької, Черкаської та Київської областей.
Слідчі дії проходять у межах розслідування кримінального провадження за фактами незаконного збагачення військовослужбовців, які займають керівні посади в обласних та районних центрах комплектування та соціальної підтримки. Загалом встановлено 388 осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними постанов ВЛК про непридатність до військової служби. Вилучається медична документація, яка може підтвердити факти ухвалення протиправних рішень про непридатність до військової служби, особові справи тощо. Кримінальні провадження, порушення за низками статей, у тому числі за частиною 5 статтею 426 прим. 1 Кримінального кодексу України, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. За результатами слідчих дій в кабінетах і за місцем проживання причетних до схем осіб, вилучені понад 10 тисяч особових медичних справ, журнали реєстрації осіб, які пройшли та проходять комісії, тощо. Всі вилучені матеріали ретельно проаналізують і перевірять законність їх отримання. Також діям службовців і цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали липову інвалідність, буде надана правова кваліфікація, додала Ольга Чеканова. Далі про наступне. 23 серпня Харків відсвяткував 369-й день народження. Кореспонденти Суспільного запросили містян поділитися думками, чому вони люблять Харків. Відповіді далі. Працюю тут, в мене рідні тут, займаюся поезією. Місто, яке дає рухатись далі в якийсь напрямок, який тобі подобається. Ось і все. Харків – це саме серденько. Я народилась в Харкові. Я люблю все, що тут знаходиться. Люблю харків'ян, нашу природу, нашу чистоту, наших людей. Рідне місто. Звик до нього, дуже подобається. Довелося ненадовго в область виїхати. Ну, там ще кілька умов було. Але потім повернувся. Ну, став, можливо, більш уважний до якихось дрібниць, таких як архітектура, таких як устрій міста. Став, мабуть, краще і більше цінувати ось такі місцини, як парк, як всіма улюблений Саржин-Яр. Трошки інакше став ставитися до старої архітектури. За те, що це не зламне місто, за те, що це місто, яке попри все доводить сьогодні свою українськість, свою непохитну залізобетонну проукраїнську позицію. За те, що тут особисто для мене, якщо відкинути саме політичну, якусь таку складову, історичну складову, це дуже камерний мегаполіс, в якому затишно і дуже натхненно жити. Віршем Володимира Сосюри привітали українців з Днем Незалежності відомі особистості, амбасадори глобальної ініціативи United24. Серед них, зокрема, Тімоті Снайдер, Кетрін Винник, Скотт Келлі, Міша Колінз, Марк Стронг, Іванна Сахно, Олександр Усик, Андрій Шевченко. Це другий день незалежності, який Україна відзначає в умовах повномасштабної війни з Московією. Любіть Україну, як сонце, любіть. Як вітер і трави, і води. Родину щасливо. І в радості мить. Любіть. Ту годину негоді. Любіть Україну у сні. І наяву. У снову звою Україну. Красу її вічно живу і нову. І мову її солов'яну. Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісні щелина зарею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічне ми будемо з нею. Запуск глобальної ініціативи United24 відбувся торік у травні. Її перша складова – онлайн-платформа для збору коштів на підтримку України. Їх розподілятимуть за трьома напрямками – оборона та розмінування, гуманітарна і медична допомога, відбудова країни. На сьогодні це все. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Євген Любенко, Юлія Шевченко, Сергій Штангей, Микола Хорунжий, Сергій Красников. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава
Україні.